Вікторе Миколаївичу, на Жашківщині вас знають як досить успішну людину. Ви започаткували і розвиваєте власний бізнес, активно працюєте як депутат обласної ради. Розкажіть трішки про себе. Де народилися, де здобували освіту? У Жашкові народився, у Городищі. Як їхати на Скиби, закінчив четверту школу, після пішов першу школу, закінчив, і після цього всього поступив у військове училище. Яким був ваш шлях від військової служби і до підприємництва? Ну, перше, я хочу сказати, що військова служба не так просто вона ще пройшла, ця військова служба. Закінчив училище Полтавське зенітно-ракетне, служив в Нахичевані, в Азербайджані, в Арменії, в Грузії, після Германії, з Германії в Луганськ, з Луганській в Кам'янці і в Жашківському воєнкоматі. Питання в тому, що коли я служив у Закавказі, я поламав ногу, і нога була сильно кістка поламана. І на цьому я, згідно цьому, на строєвій службі я не міг служити. Я тоді після цього служив у воєнкоматі. І коли був у воєнкоматі вже служба, і коли армія перейшла до України, Україна стала незалежною, можна було на 30% піти на пенсію. У 38 років я написав рапорт, пішов на пенсію. Мене підтримала дружина, дякую їй. І я почав займатися бізнесом. І відкрив перший магазин, взяв його кооперації в оренду на базарі. Ну, люди пам'ятають. Це був ваш магазин, перший бізнес? Це перший в мене був бізнес. І тоді потихеньку пішов розвиватися весь бізнес. Які ви маєте напрямки в бізнесі? На сьогоднішній день це торговля, ресторани. Це не основні, будемо говорити. Більше це агробізнес і топ-відродження цегельний завод. Приблизно робить в організації, робить у нашій корпорації Аскольд, робить до 400 чоловік. Ну, я скажу чесно, що це не просто на сьогоднішній час. І сьогодні я назву чесно, що це тяжкий час. Я маю в виду і для людей, і для нас теж. Що для нас теж? Тому що сьогодні треба людині, перше питання, яке стоїть, це питання зарплати. Це перше питання, як людині дати зарплату, щоб вона не їхала в Польщу, в Чехію, вона не кидала сім'ю, не розпадалася сім'ї. Ми ж бачимо все. Це все добре, хто не знає, як там робити. Ми ж бачимо, як вони відносяться до наших українців, що в Германії, що там. Це чужина, що ми не говорили. Тому моя задача, перша задача, це перша задача, це зарплати людей. Як людям виплатити зарплату? Щоб люди не... Ми це стараємося. Віктор Миколаївич, ну, ми знаємо, що бізнес все-таки ведете не тільки ви один, а і вся родина ваша також працює в бізнесі. Важко це чи легко? Ви взагалі командний гравець, ви прислухаєтесь до думки членів своєї родини, ну, як старших, так і молодших. Як оце питання? Я взагалі думаю, що проблема батьків і дітей, вона ж завжди існує. От як вона в вашій родині і в вашому бізнесі? Як? Ну, знаєте, як мої рідні говорять, що батько сказав, так повинно бути. Але я слухаю їх. Не так по-народному, як послухаю та й піду. Я слухаю їх, може, не зразу, а потім можу вночі подумати і можу прийняти друге рішення по цьому питанню. В родинному бізнесі, з одної сторони, добре, це родинний бізнес. З другої сторони, тяжко, бо це родина. У нас в родині спори можуть бути тільки по роботі. Більше по роботі. Дружина хоче так, син хоче трошки так, невістка так відсказати до цього питання. Але все одно знаходимо золоту середину, так. Але друге питання, те, що мені подобається, що це робить родина, що ми готові сину передати це, що він повинен вести. Ще ж дочка є, а дочка руководить за границю, тому що вона замужем в Росії, всі знають в Росії, двоє внуків живе в Росії. Але вони всі українці, і дочка український паспорт, да? Але життя таке. І ми нічого не можемо зробити, вони там бізнес другий, але дочка
фінансовий директор, вона займається тим питанням, що допомагає нашому бізнесу. Я хочу сказати, що діти закінчили, якщо питання вже родинне, закінчили нархоз, закінчили. І син закінчив ще економічний, юридичний. Я його ще відправляв на 4 роки аграрний, тому що аграрним займаємося. Але я хочу сказати друге питання. Якщо сьогодні не вчитися, то нічого не буде. Шагу вперед не буде. Я сам вчуся. Я не можу. Ви думаєте, що я знаю військова людина все? Що я почав із магазина? Я знаю потім... те, що я нічого не знаю, так? Да? Відома пішло, фраза. Да. Потім пішло сільхоз. Поки я сам не вивчив його все, не може бути. Потім цегельний завод. Я його знаю сьогодні як 5 пальців. І мені приємно це. Мені хочеться нове щось вивчити. Є тема батьків і дітей. Вони сьогодні хочуть вже сказати, що ви нічого не розумієте. Особливо мені нравиться, коли от показують там в Фейсбуці мультик, коли бабушка зустрічає родину. От я бачу останнє, вона стоїть з корзиною і заходить ця родина. І кожен вложить телефон. От я хочу вам сказати, що я стараюся це зробити. Я не можу бачити, коли і син, і невістка, вже й дружина. Угу. Я вже кажу, що внуки цього телефону, це щось страшне до цього. То кошик цього. У вас присутній? От кошик є в такому, ящичок є куди, що я говорю, я кажу, його викину до цього питання. Але я дуже ними горжуся дітями у цьому питанні. І вони в бізнесі допомагають. Щоб не вони, то багато б чого я, мабуть, би не зробив із їхньою допомогою. Вікторе Миколаївичу, ну от ви, ну, я розумію, що це ваше кровне, і син, і донька, але ж якось в тіні залишаються трошки невістка з зятем. Ну, невісткусь ми знаємо більше, дуже цікава, дуже ділова, активна, дуже позитивна. Не перехваліть. Ну, давайте все-таки про невістку, ви ж так не скажете, може. Дивіться, ні, я скажу таку відповідь по цьому питанню. Ну, ви задали питання по дітям, я по дітям дав відповідь до того. Зять росіянин, да, бізнесмен, нормальний бізнесмен, нормальна людина. От я говорю, то, що нормальне. Усіх питань по відношенню до дочки, по відношенню до внуків, по відношенню до нас, до цього питання. Мені приємно, що в мене є чесно такий зять. Друге питання – невістка. Як ще одна наша дитина? Вона розуміє нас. Вона розуміє нас. Мені імпонує те, що вона дуже прекрасно війшла в нашу сім'ю. Її відношення до нашої сім'ї, а сім'ї – це до мене і до дружини, я скажу, дуже прекрасно. Я її дуже люблю. І як те, що вона мама моїх внуків. Ну, підказують, деякі питання нема. Бо тому я не можу ділити ні зятя, не можу ділити ні невістку, що це не наші діти. Віктор Миколаївич, ну, бізнес – це завжди конкуренція. І ось наступне запитання моє стосується також теми конкуренції. Чи не боїтесь ви саме того моменту, коли зайде в Жашків великий мережевий маркет, а ваші невеликі магазини не витримують цієї конкуренції? От як ви відноситесь до цього? Ну, Таїса Петрівна, ви так якось дуже культурно це питання задали. Я знаю це питання, я ж так читаю періодично, да? Ну, розумних людей, я хочу сказати, я читаю. І, що говорять, що вусик ні, хотів заходити фора, хотіла заходити АТБ до цього питання, а вусик не хоче, не дає, тому що його магазини він не дає. Ну, це люди, як би сказати, тактично сказати, ну, з малою освітою це говорять. І перше питання, яке я хотів, це, ви знаєте, коло кінотеатру напроти, да, є яма. Я вклав свої грошей, небагато, 150 тисяч, там 6 тисяч доларів. Ну, для ніяких людей це багато. До цього питання. Погоріли, поміг 50 тисяч, 2 тисячі доларів. Все доложила депутати і мерія. 550 тисяч, якщо я не ошибаюсь, заплатили за проект спортивної школи з басейном. Ми зробили це все питання. В прошлому році було фінансування із бюджету
України спортивних комплексів. Якщо ви бачите, Яценюк, депутат із цього, всі там кажуть, хороший, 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 може, хороший, показує басейн, який сьогодні скоро буде здаватися монастирище. Йому ремонт роблять. Я хотів його будувати у Жашкові, щоб держава дала кошти, ми ще зібралися, і був спортивний комплекс у Жашкові. Пантелій Ніколаєвич захотів побудувати магазин. Ну, народний депутат, мій товариш назву до того, ну таке питання. Ну, хочем до того питання. Зібрав у міській раді, зібрав людей, всі кричали «Ура! Давайте АТБ, давайте, хорошо!» Він хотів побудувати великі кошти, дати один етаж під спортзал, і я це підтримав. Хоч проєкт вже був готовий на це питання. Але коли всі хто кричали і все, а я віддам должне Нечепуренку, що я знаю, скільки коштів він у Жашків місто вклав, у кожне село. Тільки він людина не публічна. І він не робив так, як робив, допустим, як роблять у моїй Яценко. Я тому видаю теж так. Він уклав 10 тисяч, і вже він є в Фейсбуці, скільки щось він зробив. А вони ніколи цього не робив. Але скільки коштів вложив, я це знаю, дуже багато. Оці всі дороги, це тільки йому, владаря, це все робилося. Коли дійшли до виборів, його не вибрали. Ну це у нас так завжди робиться. Помагали, і його не вибрали. І він проект остановив. І люди сьогодні говорять це питання, говорять, що треба тебе, бо там дешевше. Та я вас прошу. Ніякий магазин не закриється, коли зайде АТБ. Зайде фора. Хто не заходить. Ми їм пропонували, будь ласка, будуйте. Фора АТБ не хоче так заходити. Вони прийшли, до мене присилали людей, що поможіть. Дайте вплив якийсь. Ще адміністрація була, щоб віддали кінотеатр під АТБ. Уже навіть проєкт зробили. Це коли Павлов був. Дайте відповідь мені. Ну ви ж нормальні всі люди. Хіба сьогодні є? Скільки в нас магазинів? У мене був один магазин, перший. Почав мандарин будуватися. Почали магазином по Жашку будуватися всі. Скажіть мені, мені що треба було людей, щоб люди не будувалися? Та на кожній вулиці сьогодні магазин. Ви скажіть мені, що піде в АТБ? Із посілка піде в АТБ людина купляти хліб, коли на посілку є магазин? Ні. Одна конкуренція ведеться питання. Одне. Ми вивчили Ставище. Що? Ми вивчили невеликі магазини в Ставищі. Ніхто не закрився. Чого? Перше питання. Тому що в малих магазинах, таких як наші магазини, ми швидше можемо питання оборочувати товар. В АТБ такого нема. То ви прочитайте про АТБ, по фору, що робиться, по Білій Церкві, по других, які. Почитайте на Сахарі чи на Муці, вони роблять товари. Скільки грам там? Ціна менша. Почитайте, хай подивляться. Один із ведучих ваших бізнесів – це все-таки аграрний бізнес є. Ну і питання наболіли сьогодні – питання ринку землі. Що, як ви відноситесь до того, коли буде знятий мораторій і відкриється ринок землі? Як ваше ставлення? Дивіться, ні, моє питання до ринку землі. Я за продажу землі. От би я тільки сказав за продажу землі, більше нічого не сказав. Зараз сказали, Вуся хоче землю скупити. 100%. Я за продажу тільки з розуму. Ну, сьогодні бабка хоче продати. Прийміть закон. Що має право купити сьогодні 500 гектарів фізичне лісо. Людина. Вона не має права, так як у Польщі, Франції, 10 років цю землю продавати. Має право купити фермер другий. Ну не можна сьогодні 10 тисяч гектарів хоче продавати. То там вже друге питання, ще не в продажі діло. Там вже пишеться, що, ну, це так скривають до цього питання. Що людина має право закласти землю в банк. Через 2 роки, якщо людина не віддає гроші, банк забирає землю. Ну ви розумієте, що таке банк. Банки забрали в людей, скільки банків лопнуло, скільки людей в нас Жашкові потеряли грошей. Банки забрали землю.
І потім її продав. Для чого? Де в країні таке є? А я б ще друге зробив. Чітко і конкретно. Землю купляє держава, видає фермерам, кому? В оренду, другим людям видає. От дає в оренду. Але для того, щоб не було обману, якого обману? Ну, сьогодні один платить 4,5 державну, другий платить 8, у нас 8, той платить 9, той 10 платить. Ну, говорять, що встановлять. Установити з гектара оренду. Всі люди з одного гектара. Фермер, ми, великий, один гектар. Жашкою, допустим, 70 тисяч гектарів. 20 березня повинно поступити скільки-то мільйонів грошей. Нема спорів, нема нічого. І всі кошти поступають в державу. І поступають в бюджет громади. А ви подивіться, скільки сьогодні. Подивитись платять. Тому я за продажу тільки розумну, українську, яка повинна бути тільки на користь наших людей. А просто продати землю банку, заложити гроші, заложити. Банка – це бумажки, гроші. Гроші, бумажки ці пропадуть. Ну хто купить, скажіть мені. Ну куплю я 500 гектарів. Допустим, я куплю це 500 гектарів землі. Всю остальну я ж не куплю, фінанси скільки ж не дадуть, банки не дадуть. А великі фінансові компанії, вони викуплять і банки викуплять. В гарантійні таке зробили, знаходиться, земля знаходиться в великих корпораціях. Все, будьте здорові. Хімію робимо, тим робимо, тим робимо і так далі. Ваше бачення об'єднання ось на Жашківщині, як би ви хотіли оптимально це зробити? Тальне, Христинівка, Монастирище, Маньківка, не все остальне. Об'єдналися районами. Жашків – три громади. Але надіюсь, те питання, що коли пройде об'єднання, люди подивляться, згрупіруються і буде одна громада. Я думаю, важливим чинником буде і дійсно, чи не будуть ущемлені, чи не будуть сільські території, чи вони не залишаться от таким придатком. Сьогодні є таке побоювання у людей. І тому, якщо дійсно результат буде очевидним, що розвиватись буде не тільки центр, але розвиватимуться і сільські території буквально від найближчої і найдальшої, от тоді люди побачать, бачить позитив і, можливо, буде те, що, про що ви говорите, що буде… Та і себе дивимося. Ну, дивіться, я сьогодні оцінюю. Ну, Жашківська ОТГ. У ній на сьогоднішній день, якщо я не ошибаюсь, 136 мільйонів бюджет. Якщо хороший депутат є з ОТГ, із села Вільшенки, Марійки, Скибири, голова села безпокоїться, то є кошти, що виділити. Я знаю, зараз кошти закінчують повністю вже Литвинівки, освітлення, повністю освітлення закінчують. Моє центральне село – це Лемішиха. Я зібрав людей, голова села був весною, говорю до голови села, будь ласка, я виділяю 100 тисяч грошей. Зберіть людей, скажіть, куди ви потратите їх, і рішіть. От я вам привожу приклад. І до сьогоднішнього дня уже березень. Ніхто не захотів взяти гроші. Ну, ви можете представити, щоб, ми підемо далі, там, я об'ясню, щоб виділялись кошти, а їх не хочуть брати. Литвинівка теж попросив, теж виділив. Я вирішив у Литвинівці провести експеримент. Викопав 98 з дозволу міської влади, 98 метрів. Скважину. Міська влада закупила фільтри, очисні, все. І весною ми видамо людям бювет. Бювет я закупив уже в Львові. Людина посилає сина, чи сама йде, набрала хорошої чистої води. То в Литвині ці роблять, в Лемішиці ні. От я вам привожу приклад. Там, де є голова села, де є депутати, як вони хочуть робити, вони роблять. Я бачу, в Вільшенці так роблять, я бачу, в Маріїці роблять.
І я в цьому питанні, я не бачу в тому питанні, бо я дивлюсь за міською, депутатами міськими, бо там багато отб'ють, а ви знаєте, що є отб'юті. Щоб вони не переживали за село. Не може бути одне тільки Жашків, не може бути. І його сьогодні цього немає. На село ділять кошти, то якщо є громада, і саме головне питання, голови сіл повинні бути зубасті. І повинні бути депутати від кожного села, повинні бути зубасті. І якщо вони будуть відстоювати своє село, свою хатину, нікуди міська влада не дінеться. То цього питання, кошти будуть виділятися. А в селах сьогодні коштів немає. Може, не всіх, я не буду спорити. Тоді вони всі разом зберуться, і я думаю, що Жашківська громада буде прекрасна. Ну, дякую. Я думаю, час покаже. Розставить все на свої місця, крапки над «і». Таїса Петрівна, я знаю, що ви, може, у вас трошки друга думка, але я вам відповідаю на це питання. Ви дуже правильно кажете, що час покаже. Ну, дивіться, я депутат Черкаської обласної ради. Ну, одні говорять, ви бачите бізнес захищати свій, там, якоїсь влади хочете, чи що до того питання. Та ні, я так вмію захищати бізнес. Я хочу зробити щось для міста. Прості приклади, дивіться. Перше, що 3 мільйони 700 на каналізацію одної відки з погорілим тоді разом виділили кошти. Ну, я цим займався. Привожу по Жашкову. На сьогоднішній день автобус закуплений, фінансує обласна рада і 30%. Шкільний автобус, так? Закуплені з моєю допомогою. То, що дає міська рада, вона дає 30%, а треба взяти гроші в обласній раді. А вони їх не роздають. Ой, щоб ви знали, як вони не роздають їх. Вони хочуть все в Черкасах оставити, рядом з Черкасами. А Жашків цей забутий, я казав губернатору, що кажу, в Жашків, які приїжджаєте кудись на похорони, кажу. Так ви не заїжджаєте в Жашків, вибачте, або на вибори. Два варіанти ви приїжджаєте, бо дуже далеко і дороги немає. Є. Каналізація є, автобус є, машина, яка возить сміття в Жашкові, вусик. Дві тисячі баків, 200 баків, вусик. До цього питання. Ну хіба я должен бігати? Може, я і не прав. А скажіть, який стадіон у першій школі стоїть? Хто? Вусик. І спасіба Ткаченку. І за все, що я міг, губернатор був Ткаченко, Юрій Анатолійович, щоб ви бачили, яка йшла боротьба за цей 15 стадіонів, всі забрали Черкаси. По кругу. 15-й стадіон, ну, чуть за грудки не бралися. Ну, чому наші діти не можуть бути? От я туди чую. Що я должен бігати і казати, що я до того? Що я виділяю кошти на озеленення? Хіба це погано? Зараз виділю кошти свої на озеленення, зараз обіду, 50-го числа обіду, де вже мої люди вивчають, де дерева хороші, треба парк досадити. Там до зробити, там доробити до цього. Ну не повинен я бігати, кричати. Я як почитаю, ви задаєте питання, чи я читаю? Читаю. Читаю про магазин, свій читаю. Так, доля правди є. Людський фактор. Ну, ви можете повірити, те, хтось повірить, що вуси дати команду, там за торт було. Ну, кожен скидає, зняли рік назад, а потім скидають до цього питання. Ну, це конкуренція називається жива. І щоб я промовчав це питання, прийшов, сказав, що ви молодці. Ви стерли, хочете продати. Коли я сам купляю в магазині, мої друзі купляють. Але коли я читаю коментарі, то я просто удивляюся, я скажу чесно. Взагалі люди десь училищі, це ж страшно читати. Напишіть нормально. Хоч один до мене прийшов, коли в мене двері відкриті в кабінеті. І сказав, Віктор Ніколаївич, отак і так. Що я просто роблю? Прийшов у Градище, поробили накриття. Приїхав, поробили накриття, приїхав на кладбище, приїхав у Леміщиху, треба зробити. Люди приходять, дощ іде, куди положити. Я що, должен показувати? Чи я висадив на 100 тисяч дерев у Леміщисі? Я що, должен бігти і показувати? Це питання нема. От я йду туди, це свої кошти. Я говорю, за свої кошти. То прийдіть всі, встаньте, скажіть, Віктор Ніколаївич, купіть, будь ласка, на 100 тисяч дерев, а ми вийдемо всі посадимо. Покажіть мені один приклад.
Покажіть мені підприємців. Жашко, є підприємницька організація? Нема. Ну, підприємці всі мають. Я свої магазини побудував, коло них положив асфальт, зробив каналізацію, все, за свої кошти. Ви подивіться, в Жашку і поробили, це нормально, нема грошей. Маленькі магазини, так? Да? Ну, то якщо ви зробили маленькі магазини, то 5 метрів від магазина зробіть, щоб люди підійшли. Де мусорне відро? Я пішов обласним депутатом, щоб зробити місто. Сьогодні є проект. От дивіться, на сьогоднішній день 5 мільйонів на утеплення школи. Міська влада з Ігорем Андрійовичем виділить на кришу. 5 мільйонів утеплення. Після цього дорожки поробити і заїзд машин, щоб дітей підвезли. Не на дорозі кидали їх до цього питання. Заїхали, розвернулися і поїхали. Я сьогодні стоїть проєкт, ну я не знаю, ні. Ну трошки обманули нас, воюю. Ну, мощніший стадіон поставити, шикарний до того питання, щоб рано бігали всі, були дорожки, були все. Чого кажуть в першій школі? Задають питання, чого в першій школі. Перше місце – це здорове, раз. Друге питання – центр Жашкова, два. В чому центр? Щоб з любого дому люди вийшли молоді, пішли туди і бігали там, як на стадіоні. Якщо ми зробимо там, де стадіон у нас, ми його будемо улучшати, вони улучшають його. Далеко йти, не підуть з центру всі люди. Де многоэтажки стоять, тих питань нема. Але я не сторонник тільки одної тільки школи першої. Ми їх перенесемо. Зробили першу школу, точний удар, більш-менш. Перейшли на третю, перейшли на п'яту, перейшли на другу. От питання, в чому до цього питання. Бо тому йти у депутати, одне питання. І я цього радість маю, що якась бабка одна скаже, бабушка скаже, що дякую, що синок ти зробив. От я з цього маю. Дуже люблю критику, тільки коли вона розумна. Коли вона конструктивна, і коли вона має... Так, да, так да, зрозуміло, да. Ви тоді реагуєте на неї. Я вам скажу так, коли написали торт, про торт написали там до того, я через 2 години був у магазині. Покажіть, показали. Я хотів, звісно, щоб вони його з'їли, цей торт. Тому що питання не в тортові. Їй, не все ж товари приходять хороші. А питання в імені. Ніхто не пише на продавця. Ніхто не пише на те. А всі пишуть вусик. У мене руки не доходять до всього цього питання. Вусик. Мабуть, хочу сказати, він цього торта, бо він хоче нажитися, він хоче на те питання. То і зберіться, ну прийдіть, розкажіть, як не жалоб, напишіть. Телефон мій прямий. Наберіть, скажіть. Віктор Миколаївич, ну от ви зараз якраз буквально затронули питання проєктів, які намагаєтесь реалізувати, будучи депутатом обласної ради. І дійсно, ми знаємо, що багато проєктів і великий фінансовий ресурс було залучено в район депутатами обласної ради, і вами, і Віктором Григоровичем Погорілим. Саме для того, щоб якось покращити тут нашу інфраструктуру у Жашкові. А який от у вас є амбітний проєкт, який хотілося би вам реалізувати? Саме амбітний проєкт, який в мене був, це щоб був спортивний комплекс. Тому що я часто їжу за границю буваю, і по роботі, і буваю, і так, і буваю. І коли я дивлюсь, коли люди виходять з роботи, вони біжать не на город, а заходять якийсь комплекс, позанімалися і пішли. Але це повинен не просто комплекс бути, що це штангу потягати, це теж повинно бути. А це повинен бути басейн. Я хотів басейн бути. І все одно я його за свої кошти зроблю чи ні. Я його все вивчаю. Я чую, там приїхали київські, приїхали, крутили наркотиків. Скільки в нас наркотиків в Жашкові? А чого наркотиків? Чого наркотики, діти? А щоб сьогодні діти йшов по дорозі, дитина йшла, а перед нею великі стекляні вікна. І там діти займаються. Може, в ньому серце колихнуло, він захотів зайти? Куди йому йти ввечері? Дайте мені відповідь. Кінотеатр не робить. Куди йти, скажіть. А в нас, який сьогодні, подивіться, спортзал, спортшкола у Мазура, у підвалі.
Чому це не повинно здорове, красиве бути? І щоб ті діти масово йшли. Чутками повниться світ, і в Жашків є не виняток, є чуток цих багато. Одна з них така, що ви хотіли б бачити свого сина у списках кандидатів на посаду міського голови. Чутки це, чи можливо, і є такі амбіції? Ну скажіть мені, як ви думаєте, який батько не хотів би, щоб його син був мером? Це ви не перше мене питаєте, дуже багато мене питають, чутки, ну, обичний варіант сплетні. Перше питання, є міський голова Зимровський. Понятно, що в октябрі будуть вибори. Ігор Андрійович, він зі мною починав свою виборчу колись. І сьогодні він йде впереді, і мені подобається, як він робить, як він розвивається, як він повищає свій уровень і свою роботу. Яку ціль поставити, щоб син був? Будуть кандидати, я думаю. Але Сергія Вусика не буде. Чому не буде? Тому що в Сергія Вусика є бізнес. І він є депутат. Хай займається бізнесом. Якщо виберуть люди депутатом, то хай лише щось робить більше депутатом. А на міського голови, на міського голову, я думаю, що якщо Ігор Андрійович нікуди не піде, бо такі чутки теж ходять, то я хочу сказати, що ну, саме оптимальна сьогодні кандидатура, якщо говорити так реально. Але кандидатів буде багато, Всі будуть програми, всі будуть до цього питання. Але ну, ви представляєте, скільки там, якщо не ошибаюсь, 16 сіл і місто. І всьому, треба дати порядок. І це не просто один Жашків був. Це тяжелий труд. Тому, щоб поставити точку по цьому питанні і сказати, що, ну, ви ж так кажуть, не піду, а перед виборами кажуть, ви знаєте, я думку Ні, Сергій Вусик думку не змінює. І не змінить. Чого не змінить то питання? Тому що він бере бразди у тому бізнесі, який ми розвиваємо, а не можна сидіти там і розвивати свій бізнес. А я хочу йому вже передавати, і хотілося там з внуками погуляти. Ні, ну ще не скоро, я так думаю, не погуляти, як привезти в школу, так. Да. Але думаю, я сидіти не можу. Ну, максимум там десь поїхав віддихати, 7 днів видержу, а тоді вже не можу до цього питання. А внуки? Де ваші внуки? Де ви їх збираєтесь вчити, виховувати? Внуки шикарні, в мене 4 внуків. Два в Росії внука і 2 на Україні тут. Внуки, ті, що в Україні будуть вчитися в першій школі, вже піде, я думаю, що за руку буду вести внука перший клас на 1 вересня. А тих внуків теж підтримую і люблю. Тим більше, що в мене внук, який в Росії родився мій один день зі мною до цього питання. Тому знаєте, так, і чим то на діда похожий до того питання. Ну, ви розумієте, як це мені приємно, мені це приємно. Діти будуть вчитися на Україні, а там далі ми все побачимо. На завершення нашого інтерв'ю, якби хотілося б таких коротеньких питання. От що ви найбільше цінуєте в людях? Чесність. Ви знаєте, мені подобається в Фейсбуці зараз. Ну, от людина, а ззаді в неї там 10 ножів і підписано, а за спиною стояли друзі. От я поважаю дуже чесність, коли люди в будь-якій хвилині можуть сказати правду. А сьогодні, якщо чесно сказати, її дуже мало. Наскільки ви віруюча людина? Ну, сьогодні був у церкві. Початок вчора, посту? Да. Посту, початок посту. Мені кажеться, що так як люди сьогодні гризуть друг друга, щоб когось не в цьому посту не покусали, мені щось так кажеться. Да. Дивіться, я своєю родиною побудував, ну, невеличку, називаємо церкву, капличку побудував. Я її добудовую, розвиваю. В цьому році, думаю, встигну. Мені треба провести воду, щоб поливати, щоб зелень була вся до цього питання. Мені треба пересадити зелень, дописати її в церкву, так закупити. Я це роблю не для себе, це роблю, повірте, і не роблю для того питання.
Я це роблю для того, щоб людина могла, яка йшла, ну, ось на автовокзал йшла, да? І людині на душі погано, бувають такі хвилини, да? І вона вспомнила маму чи папу вспомнила, да? І зайшла і поставила свічечку. Ну, чому я не, там, як би сказати, не хизуюсь, не до того питання. Це зроблено для того, щоб для людей, для людей жашко. В цьому році, я думаю, що ми більш її добудуємо. Дякую, Віктор Миколайович. І сьогодні ми з вами говорили про те, якби багато говорили і про соціальні мережі, і про критику, про все говорили. Ну, але ясно, що багато тем у нас ще є, і багато, мабуть, запитань виникне у глядача, коли вони прослухають наше інтерв'ю з вами. Чи готові ви до подальшого діалогу, чи готові ви дати відповіді на ті питання, які поставить глядач, жашківчанин, будь-які питання будь-якого плану? Перше питання. Я хотів би, ну, передачу подивились, люди її оцінили, наше, моє інтерв'ю, і задали питання. Було б дуже добре, якби ми другий раз зустрілися, і на кожне питання я дав відповідь. І я скажу друге питання. А якщо буде багато питань, я готовий, як депутат, просто як людина, вусик, який, ну, жашки займає якесь місце, зібрати людей, чи в Домі Пінерів, чи в Будинку культури, і люди задали питання. І дали свої предложення, що робити, що б вони хотіли, що б вони бачили, що допомогти, які питання. Повірте, що я з душою хочу для міста Жашкова. Я даю слово, чесно кажу, я горжуся. І я все роблю для того, щоб Жашків розвивався, що я можу зробити. Любі предложення людей, підприємців того, що давайте зробимо щось разом. Ілі давайте це ви зробіть до цього питання. І такі ж предложення будуть у людей, давайте зробимо те питання. Я згідний. Не тільки державні кошти, я ж не сказав, за свої кошти говорив, скільки я вкладаю коштів. Я готовий профінансувати і поробити. Тільки те, щоб Жашков розвивався. І перше питання – це діти Жашкова. Ми вам бажаємо успіху. Ми дякуємо за цікавий діалог з вами. Ну і сподіваємось на те, що і надалі ми будемо з вами говорити і про те, що ми робимо, які добрі справи робляться, і думаю, з надією на краще. Дякую, Тереза Петрівна, дякую. Я думаю, що буде у вас багато питань ще. Нам ще треба подивитись по школам, яка освіта, нам треба питання обсудити із медициною питань. І ще багато питань обсудити до того питання. Але я хотів би, щоб люди звернулись, конструктивно звернулись, без хамства, без того питання. Що ми хочемо, як ми хочемо до цього питання? Я на всі питання дам відповідь і завжди поможу до цього питання.